Відкрили святкування Івана Купала водяною битвою. Хлопці та дівчата набирали у пляшки воду з озера та обливали один одного. І хоча вода прохолодна, кажуть учасники батлу, настрій це не псує. Ні, не холодно, дуже класно. Ми б, мабуть, всі теж в одежді пішли купатися в річку. Дуже класно, чесно. Море емоцій. Я думаю, тут всім подобається, так як і мені. Це наше іспокон віков таке свято, що його треба, потрібно празнувати, потрібно веселитися, потрібно всю цю нечисть через костер треба буде приїхати, щоб було не все добре. Поки біля озера молодь обливається водою, на березі жінки плели вінки. По колу одна за одною вплітали ромашку, м'яту, календулу, барвінок та інші квіти, переважно вирощені на власному городі. Я була в селі, де наша мама проживає, привезла цих квітів. Ну, такі простенькі садові, ромашки, календула. Ну, у нас ростуть на городі і цукерки українські, і м'яточка. Ну, так, ой. Так ми вирішили тут же на місці зробити такий наш фольклорний такий красоту. Зараз на дочку приміряємо. Людмила Мальована з донькою свій вінок сплели вдома у сутисках. Використовували як домашні квіти, так і куплені. Вплітали їх старанно, адже приїхали взяти участь у конкурсі на кращий вінок. Ми побачили в анонсі, що буде такий конкурс вінків. Бачимо, що там плетуть теж дівчата. Ну, ми приїхали вже своїм готовим. Це квіти у нас зібрані з садочка, і з поля, і куплені на базарі, і навіть є барвінок домашній. На березі Вишенського озера розташувалось багато різноманітних локацій, на яких можна зайнятися спортом, почитати книги, помалювати. Для любителів смачно поїсти розгорнулось ціле містечко з різними смаколиками. Навіть приїхали кухарі зі Львова. Наша львівська кухня дуже смачна. Такого нема нікого. У нас шашличок, курячий, свиний, бограч, гамбургери, хот-доги, картопля. З благодійною метою, смачними варениками з вишнею гостей свята пригощали представники міського центру реабілітації людей з функціональними обмеженнями «Гармонія». Вареники з вишнями ліпимо, будемо да, продавати там, по 15 гривень, там, 5 штучок. Ми збираємо кошти, у нас якби, є знайома дівчина, яка онкохвора, і ми кошти хочемо їй віддати. Неподалік від відкритої кухні розгорнулось містечко майстрів, де рукодільці презентували свої неповторні вироби, м'які іграшки, прикраси, сувеніри. Програма свята досить насичена, аби кожен знайшов щось цікаве для себе. Насищена територія і зона відпочинку, і Червоний Хрест бере участь, і комунальне підприємство комунальних послуг, водолази будуть показувати майстер-класи з надання першої допомоги. І є у нас стрільба з лука. Найцікавіше організатори запланували на вечір, ближче до завершення гулянь, за програмою пускання вінків на воду та вогняне шоу. Олександра Попович, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.